Як ви знаєте, минулого року ми зробили системні кардинальні зміни, які полягають у затвердженні дорожнього фонду, який запрацює з 2018 року. Ми запровадили децентралізацію «Укравтодору», яка теж набуде чинності в 2018 році, але вже з осені цього року ми будемо запроваджувати перші пілотні кейси по областях з передачі доріг на баланс муніципалітетів. В держави на балансі «Укравтодору» повинно залишитися не більше 50 тисяч кілометрів доріг. Ми запровадили системи незалежного моніторингу якості виконання робіт. Це згадано вже система FIDIC, а також система COST, яка є абсолютно незалежною і відстежує всі етапи будівництва від проведення тендерних процедур до завершення таких робіт. Було відремонтовано близько тисячі кілометрів доріг, але знову ж таки це занадто мало. В цьому році ми сподіваємося відремонтувати щонайменше вдвічі більше, можливо ще більше, але за умови належного фінансування. Ми підійшли також серйозно до питання відновлення українських мостів. В цьому році ми зможемо відремонтувати лише 80 мостів, але таким чином ми запускаємо програму відбудови українських мостів, а також переходимо до спорудження нових мостів. В першу чергу це стосується міста Миколаїв. Ваговий контроль. Цього року ми його теж будемо посилювати, бо ми бачимо, що незважаючи на ті заходи, які були запроваджені міністерством минулому році, вантажівки, перевантажені не зникли. Далі намагаються порушити українське законодавство. Тут надзвичайно важлива співпраця з місцевими органами влади, як стосовно вагового контролю, так і відновлення українських шляхів. Ми маємо розуміти, що ця синергія може дати нову якість для українських доріг. І надважливо, щоб уряд був послідовний в своїх обіцянках. Цю послідовність ми бачили в 2016 році, сподіваємося отримати в 2017 році і в наступних роках. Для того, щоб українські дороги набули нормального стану, нам потрібно фінансування хоча б 50 мільярдів гривень в рік, хоча б впродовж 5 років. За цей період ми можемо говорити про те, що мережа українських шляхів буде відновлена. Вчора в мене була велика зустріч з представниками цементної промисловості України, і ми серйозно налаштовані на будівництво бетонних доріг в Україні. І я сподіваюся, що спільно з «Укравтодором» ми зможемо використати потужності українських промислових виробництв